Street. Доброго дня, шановні любителі футболу, шановні вболівальники. Сьогодні в приміщенні спортивно-оздоровчого комплексу «Ювілейний» в місті Жовті Води відбувається традиційний, п'ятий уже за рахунком турнір з міні-футболу за підтримки футбольного клубу «Інгулець» та її президента Олександра Григоровича Поворознюка. На даному сьогоднішньому турнірі участь у нас приймає 8 команд з різних міст та населених пунктів, а саме Дніпро, Жовті Води, П'ятихатського району, Олександрії. Команди змагаються за віковою категорією 2006 рік і молодше. Команди розбиті були на дві групи по 4 команди, де були за жеребкуванням розділені, і діти дуже вже активно, гарно почали змагання на цьому турнірі. Даний турнір, я хочу повторити, відбувається за підтримки футбольного клубу «Інгулець». Постійно діти отримують п'ятий рік уже поспіль гарні подарунки, медалі, цінні подарунки, кубки і так далі. Тому хочеться побажати процвітання, по-перше, футбольному клубу, подякувати також батьків цих дітей, які також організували цих дітей, які прийшли. І, відповідно, звернутися хочеться до підростаючого покоління, до юних футболістів, запросити їх відвідувати тренування з футболу, відповідно, йти тільки до перемоги, перемагати і йти в майбутнє бути гарними футболістами.
Поблагодарить вас за то, что вы уже некоторые не первый год приезжаете к нам сюда на турнир, на наш традиционный уже пятый турнир, который организовывает наш президент Александр Григорьевич Поворознюк и футбольный клуб «Інгулець». Мы сейчас вас наградим за занятые 7-е, 6-е и 5-е место. Пока команды следующие готовятся, хочется вас первым делом поздравить с Новым годом, с Рождеством Христовым. Пожелать вам футбольных успехов, процветать дальше, играть в футбол, любить футбол. А мы для вас будем организовывать такие праздники. За 7-е место награждается команда «Дею США 12 Днепр». Ребята, славши. Подходите, открывайте медальки, похлопали. 6-е место, «Дею США Днепр» тоже, ребятки, вторая. Молодцы, молодцы. С Нового года вас. Старших обошли, молодцы. Команда «Вишнёва», Пятихатский район, за занятое у нас 5-е место. Ребята, поздравляем, подходим тоже. Давайте. О, ну, смелее, пацаны, давай. За 3-е место награждается команда «Інгулець-2». Поздравляем вас. Ой, лучший игрок. Давайте, поздравляю вас, подходите, ребята, давайте. Поздравляю вас.
Давай. Поздравляем, братан, открылся новый. Давайте помещение. Подходим, Димон, давай. Подходите. Подходим, поздравляю вас. Все, давай, давай. Река. Большой опыт. Все, Тёма, давай. Все? Все стреляли. Молодцы. Хорошо. Владимир Витальевич. Второе место в соревнованиях за команду США. Да, желтые воды, поздравляю. Не расстраивайся, да, давайте. Все, подходите к нему, молодцы. Валентинович. Ребятки, давайте, хорошая игра. Молодцы. Подходите, ребятки, подходите за медалями. Молодец. Поздравляем вас. Спасибо. Второе место. В прошлом году в финале тоже играли. Подходите. Давай, давай, поздравляем. Так, и тренер команды Николай Васильевич. Тренерам. Тренерам, да. Тренерам. Сейчас придет. Спасибо. Спасибо большое.